Слава Україні! З вами Дмитро Карпачов. Я разом з командою психологів каналу СТБ допомагаю українцям зберегти своє психічне здоров'я навіть в умовах війни. Звертайтеся до нас у телеграм-бот СТБ «Допомога психолога», посилання на який ви бачите зараз на екрані. Пишіть нам, де б ви не були – у себе вдома, за кордоном чи у бомбосховищі. Адже ми намагаємося допомогти кожному. Сьогодні з нами на зв'язок вперше вийшов чоловік. Вітаю! Мене звати Сергій, мені 38 років, я з міста Харків. Рішив до вас звернутися, бо жінка зараз знаходиться в Німеччині, місто Кьольн, з малим. І дитина їй не дає ніякого відпочинку, в неї вірьовки в'ють. Я дуже за неї переживаю, за неї, за свого сина. Раніше він зі мною, і я з ним сидів в декреті, а дружина ходила на роботу, ввечері приходила і мене подміняла. А чому ви не ходили на роботу? Тому що працював віддалено. Жінку на третьому місяці визвали до праці. Це було якраз коли цей карантин, тому з дитиною сидів я. В нас було різне. Но те, що він з нею зараз робить, і як він її виматує, це вже, жалко і жінку, і дитину, і усіх. А допомогти ніяк не можу, тому що я знаходжусь в Харкові, і мені за декілька днів йти в військкомат, призиваюсь, тому дуже прошу вас допомогти їм. Спробуємо. А скажіть мені, скільки років дитині? Скоро буде 2. А дружині? А дружині 38, як і мені. Ви хочете сказати, що дворічна дитина керує дорослою жінкою? Так, так. Так він і мною керував. Коли він починав показувати свій норов, свій характер, командувати, я мог його оставити, щоб він переорав, перекричав, вибісився, і потім вже ми спокійно одягалися, їли. А тут у нього так не виходить, тому що, якщо можна, я по-русски буду. Так. А у нього так не виходить, тому що у нього люди спять довго, і утром він буде, він у нас мальчик громкий. Тому вона, звісно, йде у нього на поводу, тому вона йому розрішає те, що він просить. Вона не може нічого протипоставити. І тут ще проблема зі сном. У нас був режим, якого нету зараз там. Коли спить, коли не спить. Може лечь в 11, може лечь в 3, а може взагалі не спати. Їй треба його поміняти памперс, підмити, помити, а він ором просто ісходить на ор. І навіть я це бачила, вона включала відео, говорить: "Смотри, от що мені робити?" А я смотрю, я розумію, там як їй з ним боротися. А можна з вашою дружиною поговорити? Так. Зараз я спробую приєднати дружину. Там ще генерал. Як генерал зараз розрішить, не розрішить мамці пообщатися. Я бачу, що ваша дружина вже доєдналася до нашої розмови. Доброго дня. Вітаю вас. Мене звати Ніна. Я буду, звініть, на русском удобнее. Слухайте, тут чоловік говорить, що у вас біда. Він не боїться йти на фронт, але він боїться вас залишити з вашим сином, якому 2 роки. Ой, це дійсно так. Знаєте, я всю життя працювала, мені це дуже подобається. Це моя життя. Я юрист, адвокат. Мені дзвонить моя знайома, вона в Харкові, на волонтерських началах. Помогает, она мне звонит, спрашивает. Честно пытаюсь, но вот реально нету времени. Мне Даня не дает. Тут папы нет. Помочь мне некому, даже 5 минут бы, 10 за ним посмотреть. Вот у меня день проходит, чтобы вы понимали. В основном он посвящен Дане, да? Вот надо Дане то-то-то. Я могу первый раз поесть в 4 вечера. Он требует вот только так и никак. Танюш, я не знаю, что мне делать с ним.
те, що ви там можете пообідати о четвертій перший раз за день, це точно неправильно. Ви маєте приділяти увагу собі і так чи інакше привчати дитину до того, що в тебе є потреби і в мами є потреби. Зараз я зроблю свої справи і потім до тебе підійду. Вже треба вибудовувати таку комунікацію з дитиною. Поки що рано сподіватись на те, що він це зрозуміє або пригадає, а, пам'ятаю, мама мені вчора говорила. Ні, з пам'яттю в цьому віці в них так собі. Але розуміння, що треба маму зараз там не чіпати, а займатися якимись своїми справами, це треба починати. І знаєте, от ще про що хочу сказати? Є, не знаю як це, ну гуртки, мабуть, для дітей такого віку, куди можна віддати дитину і про неї там подбають. З нею там будуть бавитися чи чомусь будуть навчати. А ви в цей час змогли б якось відпочити. Я вас поняла. І звініть одну минуту, він у мене вискочив. Генерал пішов у розвідку. Так. Вот тоже еще одна из наших проблем. У себя дома мы обустроили, ну, все, как, да, знаете, для ребенка. Розетки все закрыли, бьющиеся, все наверх. Дома я могла его в комнате оставить, он играет, я на кухне спокойно готовлю кушать. Не вопрос, даже знаю, что ничего с ним не будет. Здесь этого нету. Ну, вот это постоянно мечусь. Его поведінка в цьому віці цілком закономірна. Йому все цікаво. Він пізнає світ. Він хоче зрозуміти, що тут і як працює. Тож тут навпаки, це добре, що він зараз не замкнувся в собі, а займає таку досить активну життєву позицію. Тож до цього треба з розумінням ставитися. Я поняла. Я думаю, що мама теж йому надоела. Устраиває мені істерики. От були в магазині, от купи мені машинку, да? Ну, от тянеться к машинці. Хоча вдома здесь є машинки, здесь є ігрушки. Я не купила. Он упал на пол и кричит. Я не знаю, что мне делать. Те, що дитина в його віці влаштовує істерики, то це цілком закономірно. У 2 роки він не пригадує, що в нього десь там вдома є машинка. Він живе тут і зараз. Він бачить те, що хоче і потребує це саме зараз. Тому тут пояснювати і домовлятися, обіцяти, що ви це купите там через тиждень, чи в тебе є така сама, не спрацює. Тут або відволікти, або купити щось інше. Ну, або той спосіб, який ви вже випробували, дати дитині перебіситися. І хочу звернути вашу увагу на те, що коли дитина заспокоюється не тому, що відчуває спокій, а тому, що її нервова система вже втомилася, ну, це не найкращий спосіб заспокоїти дитину. У дітей, коли вони з'являються, у них немає іншого способу якось сповістити батькам про свої бажання. І вони це роблять через крик. І далі, коли вони вже вчаться розмовляти, у них є такий вибір. Або просити батьків про щось словами, або робити це так, як ми робили все своє життя. Кричати. І тому вони кричать. Зараз треба вчити дитину, аби вона за допомогою слів щось у вас просила. Сподіваюсь, вона вже у вас там якісь слова говорить? Так, да, звісно. Ми у нього спрашуємо, Даня, хочеш кушати? Він да. Що ти будеш? Він говорить, от це. Маму говорить, от недавно тільки почав папа говорити, чому-то от як-то у нас з цим було тяжело. Тож зараз ваша така задача – перевчити дитину і пояснити, що якщо ти кричиш, на жаль, я тобі нічого не дам. Але якщо ти говориш мені, що ти хочеш, я тобі даю. І тоді дитина почне переналаштовувати свій мозок і формувати іншу звичку – спілкуватися з батьками не за допомогою крику, а за допомогою слів. Це, звісно, не виключає істерики, але це суттєво зменшить їх кількість. Просто, знаєте, іноді, коли він плаче, от він кричить, і я от рядом, да, от б'ю кровать, не Даню, ні в коєму випадку. Ой, Даня, я что-то делала. И вот буквально вчера мы ездили в посольство, мне нужно было оформить документы. И он, его не устраивает, что он едет в коляске, да? И он начинает меня бить. Я не пойму, то ли это мое поведение спровоцировало, то ли так должно быть у них. Агресія – це
цілком нормальна реакція будь-якої людини незалежно від віку. Різниця між агресією дорослих і агресією дітей полягає в тому, що в 2 роки він ще себе не контролює. Коли виникає агресія? Тоді, коли щось відбувається не так, як ми хочемо. І ми хочемо змінити цей світ, який не такий, як би ми хотіли. Тому це нормальна реакція. Враховуючи ще те, що він бачив, як ви там лупцювали ліжко чи сервант, він розуміє, що так можна робити. Тож зараз важливо, аби він цю агресію не направляв на вас та на інших. Можна зупиняти дитину, не давати їй вас вдарити, говорити, що так не можна. І от коли ви це будете говорити, так не можна, там мені боляче, ваша інтонація має бути серйозною і суворою. Так не можна робити, мені боляче. Аби дитина розуміла, що коли ви говорите такою інтонацією, це щось важливе і до вас треба дослухатися. Через деякий час він перестане вас лупцювати, бо ну навіщо лупцювати? Я ж не можу дотягнутися до мами, вона мені забороняє і сварить. Ну-да. Вопроса більше ні. Спасибо вам огромне за все. Дякую, що звернулися. Дуже сподіваюся, що все буде гаразд. Скоро ви повернетесь додому, де все в безпеці, де у вас є така чудова підтримка, і ви зможете відпочити. Аж легче стало, чесно, на душі. Хай вам щастить. Інколи навіть найсильніші люди потребують підтримки. І про це наша наступна історія. Вітаю вас. Здравствуйте. Уважно вас слухаю. Мене звати Мерт Євгенія, мені 31 рік. До війни я була частним підприємцем. Основне – це ювелірне производство. Ну, а з початком війни стала бойовим офіцером. По званню я молодший лейтенант. То ви воюєте? Да, буквально вот уже с третьего дня войны я была в ССО. Папа у меня охотник был. Еще когда мне было 9 лет, когда я впервые взяла оружие и уже стреляла с мелкашки, я хотела быть снайпером. И, собственно, я стала снайпером. У меня есть один вопрос, который очень меня волнует. Был у меня выходной 1.5 дня. Я поехала к своим родным во Львов. И вы знаете, я когда приехала, у меня было ощущение, что я попала в какой-то другой мир, в другую реальность. Открытые рестораны, магазины. Сложно очень было. Такой мирной жизни. Мы даже когда пошли в ресторан, честно, у меня совесть мучила, что я там ем эту еду. Я хотела вернуться обратно к ребятам, ближе к горячим точкам. И я понимаю, что мне сейчас это все ближе. И вот когда закончится война, смогу ли я вообще вернуться к нормальной жизни? Те, що ви відчуваєте себе некомфортно в мирному Львові, це цілком нормальна реакція. Бо зараз ви воїн ЗСУ. І у вас інші пріоритети і цілі. Ми таким чином влаштовані, що ми завжди адаптуємось до обставин, в яких знаходимось. Ваша психіка зараз сконцентрована на тому, аби перемогти ворога. І поки ця головна місія не буде виконана, вам важко буде відволіктись на щось інше. Один день у Львові, навіть тиждень у Львові, цього може бути замало для того, аби ваша психіка переналаштувалася. То цілком нормально, що ви хочете повернутися з мирного міста на бойові позиції. У мене до вас ще один вопрос. Мой круг общения состоял из предпринимателей, и 90% мы сейчас говорим о мужчинах, которые уехали, ну, убежали. Я их называю дезертирами. И как вот вообще потом относиться к этим людям, когда они захотят вернуться после победы? Ну, слушайте, на ваш погляд, как буде себе поводити людина під час бойової операції, яка не хоче воювати, яку запроторили в цей окоп проти її волі? Чи зможете ви на неї покластися? Звісно, ні. Тому, можливо, це і добре, що вони десь там, а не поряд з вами. Я їх не розумію. Більшість говорили про те, що ми не воєнні, у нас жони, діти, ми не могли поступити інакше. Я відповіла, так, да, звісно, я вас розумію, а у мене, мабуть, сім'ї немає.
Мне говорили: «Женя, что ты делаешь? У тебя же ребенок, ты мать, ты должна как бы об этом помнить». Так я об этом помню и знаю. Именно потому, что я мать, все это я сейчас делаю. Я хочу, чтобы мой ребенок вернулся на родину, потому что он сейчас за границей в Польше. Дочка, ей 10 лет, она просто считает, что я мама-герой. Я женщина, я не уехала, я осталась. Ну, на мій погляд, неправильно знецінювати тих, хто вирішив займатися бізнесом. Кожен, як може, вкладається в перемогу. Кожен має займатися тим, до чого в нього є хист, до чого в нього є прагнення, щире прагнення. Бо наша перемога – це не тільки перемога на полі бою, це і перемога в економічному плані. А ці люди, вони мають потім працювати, сплачувати податки і якось розвивати нашу країну. Тож тут у кожного свій вибір. Жизнь, конечно, поменялась на 180 градусов. Я начала, естественно, меняться. Вокруг одни мужчины, еще и военные, плюс друзья, которые предавали, да, ну, вплоть до того, что среди моего близкого окружения был человек, который оказался диверсантом. И это все меня начало делать более холодной, более жесткой. Когда-то я хотела, чтобы мне дарили дорогие сумки, а сейчас я хочу, чтобы мне подарили винтовку 308 калибра. Будет ли это так всегда, или все-таки после войны я смогу стать мягче, стать снова женщиной, носить снова каблуки, костюмы, платья, вернуться к себе прежней? Підсвідомо ми налаштовані поводити себе максимально ефективно і максимально доречно ситуації, в якій знаходимось. Правда, я очень привыкла именно к такому состоянию, в котором я нахожусь. Сподіваюся, що з донькою своєю ви командами не розмовляєте. Ні. Я точно знаю, що якщо у вас буде бажання бути тендітною, лагідною, і це бажання буде щирим, ви зможете його реалізувати. Зараз ви знаходитесь в досить непростих обставинах, і тому бути жіночною, м'яко кажучи, недоцільно і недоречно. Ну, Петя жіночна, зараз вам покажу, якщо вільно. Так, так. На війні думати про те, яка ви мати, яка ви приваблива жінка, може бути недоречно. Але те, як ви зараз виглядаєте, говорить про те, що ви все одно підсвідомо про це пам'ятаєте. Отож, після перемоги адаптуєтесь до нових обставин. І через певний проміжок часу все знов стане на своє місце. Для когось це відбудеться за тиждень, за два. Комусь потрібно буде для цього декілька місяців. Але коли ви будете знаходитися в обставинах, де вам нічого не буде загрожувати, де ви будете знати, що ми перемогли, ваше життя почне змінюватись. Тож ви можете за це не переживати. Спасибо вам большое. До свидання. На все добре. А на черзі ще одна особиста розмова. Доброго дня. Доброго. Насамперед хочу сказати, що для мене велика честь отримати консультацію від вас. Дякую. Сподіваюсь, що зможу бути корисним для вас. Мене звуть Чередник Юлія. В мене є дитина Богдан. Йому 12 років. Він провів окупації в місті Ізюм десь близько місяця. І його кожну ніч турбують якісь сни. Він по декілька разів на ніч підривається з кроваті в холодному поті. І може встати, може біжати. Це почалося ще там, ще в Ізюмі. І ми не знаємо, що з цим робити, як з цим справлятися. Це може бути ознаки того, що його психіка не впоралася з тією ситуацією, і тому вночі через сни вона знімає ту напругу. Коли я його питаю, що тобі сниться, він каже всяке. Він так не дуже відкривається. Дуже багато він там просидів. Коли війна почалася, я в Києві працювала, не встигла доїхати до дитини. Дитина була в місті Ізюм з бабусею. І ось вони удвох там ці жахіття переживали. Місто страшенно бомбардували, стирали з лиця землі день за днем. Сама яскрава історія в його пам'яті, коли вони з бабусею удвох, беззахисні, пішли по гуманітарну допомогу. Там її не було,
І на тій частинці міста якраз почались бої. І вони потрапили під обстріли. Вони не були поранені, але вони бігли саме під цими обстрілами. Де ви зараз знаходитесь? Зараз ми знаходимося в місті Київ. Застала війна мене тут. І я не встигла виїхати до нього. З 2 березня в наше місто зайшов ворог. В той же самий день пропав зв'язок. Я не знала зовсім ні що з дитиною, ні що з бабусею. Потім, коли це стало можливо, я виїхала з Києва, це 19 березня, і приїхала до міста Краматорськ. Там ми з волонтерами по селам, маленьким селам біля міста Ізюм, розвозили гуманітарну допомогу. Там також були постійні обстріли. Над нами літали ворожі вертольоти, які недалечко прямо від нашої машини скинули бомби. Але за допомогою сельчан я знайшла того, хто знає дорожку, так пробирається в саме місто, лісами там, де 18 кілометрів того лісу. Я дуже сильно просила, щоб він привіз дитину мою з бабусею. Він пообіцяв, що якщо в нього вдасться, він це зробить. Коли я приїхала ще раз в те село, хтось мене покликав. Я повернула голову, а там стоїть бабуся, а трошки далі стоїть дитина. Перша фраза дитина була: «Мама, я знав, що ти по мене приїдеш». А потім ми вже виїхали з міста Київ. Дуже добре, що все скінчилося саме так, і ви вже в безпеці. А от ви сказали, що він вам не говорить, що йому там сниться. Так, в нас така ситуація, що батько десь у нас, ми не знаємо, виховують дитину, хлопця, тільки жінки. І він так росте, що він не дуже відкривається жінкам. Він каже, ну я ж єдиний мужчина, я повинен бути вашим захисником. Це дуже добре, що він це усвідомлює. Але важливо, аби він усвідомив, і це він може зробити тільки з вашою допомогою, що не можна, аби дитина вважала себе захисником батьків. Це принципово неправильно. Тож ви йому подякуєте за його бажання вас захищати. Тут є чим пишатися, але захищати треба тоді, коли ти будеш дорослим. Зараз ми, дорослі, ми, батьки, маємо тебе захищати. Зараз ми тебе будемо захищати, а потім вже ти зможеш нам віддячити, якщо буде бажання. Йому набагато легше поговорити з мужчиною, ніж з жінкою. І він мене просив, що якщо він може, він хотів сам побалакати. Так, можемо. Здрасте. Так, вітаю. Скажи, а що ти бачив, коли був в окупації? Я бачив, як гаражі горять. Слышав вибухи постійно і бахало. Я соскакував і ложився на пол. Було страшно? Угу. А як ти вважаєш, це нормально, коли людині страшно? Я вважаю, що це ненормально. Це нормально, коли ми чогось боїмося. Бо страх інформує нас про небезпеку. От уявімо собі людину, яка нічого не боїться, і там, де бомблять, вона йде вулицею. Чи довго вона проживе? Ні. Ні. Тому цілком нормально, коли ця людина боїться, що помре, і вона там десь ховається. Зазвичай вважають, що є сміливі люди, а є люди, які бояться. І це різні люди. То насправді це не так. Бо бути сміливим – це не означає нічого не боятися. Це означає, що є щось більш важливе, аніж страх. От чи боялася мама шукати тебе? Я думаю, що певний страх був. Але вона розуміла, що для неї дуже важливо тебе знайти. І тому вона, контролюючи свій страх, робила те, що вважала за необхідне. Тож твоя реакція свідчить про те, що в тебе з психікою все добре і нормально, що ти цього боїшся. Спасибо вам огромне. А скажи, Богдан, мама казала, що ти прокидаєшся вночі, бо тобі якесь жахіття сниться, і ти про це жахіття не розповідаєш. Так. Да. А що тобі сниться? Мені сніться постійно наш дом. Я захожу в нього, і там постійно щось, я не розумію, там щось мількає, бігає щось. Я не можу зрозуміти, що це, а потім хоп, щось стрільнуло, я одразу просипаюся з холодним потом. Угу.
А те, що відбувається у вашому домі, воно тебе лякає, так? Да. Слухай, а чому мамі не розповідаєш про це? Та не знаю, просто нічого не хочеться її лікати, щоб вона не волнувалася, що в мене за сном відбувається. Ну, це дуже добре, що ти про неї турбуєшся, але те, що ти від неї приховуєш, це лякає її ще більше, ніж те, що ти їй можеш розповісти. Я розумію, що вона жінка, ти майбутній чоловік, але я б тобі радив сприймати маму як дорослу людину, яка б мала про тебе піклуватися. А для того, аби вона могла про тебе подбати, вона має знати про те, що тебе лякає, що тебе турбує. Тож краще розповідати. Дякую, мам. Я дуже дякую, що ви поговорили з сином. Я навіть не сподівалася, що дитина все-таки розкаже, що йому снилося. Одне, коли кажу щось я, а тут думка чоловіка, якого він бачив неодноразово. На жаль, він був деякий час в тій ситуації, в якій діти не мають бути. Зараз важливо, аби він відчував себе поряд з вами як вдома. Тож в нього має бути своя кімната, яка буде облаштована так, як йому подобається. Розпорядок, який зможе допомогти йому впоратися з тією тривогою. Бо коли є розуміння, що завтра буде відбуватися, це сприяє впевненості у завтрашньому дні. Але тут важливий нюанс є. Розпорядок не має призводити до конфліктів, до суперечок. Внаслідок розпорядку дитина має відчувати себе краще, а не гірше. Не дитина для розпорядка, а розпорядок для дитини. Коли ми приїхали, ми так потрошку почали десь читати, може щось писати. І я побачила, що воно йому от зараз не йде, зовсім не йде. І щоб не сваритися якраз, я відступила. І він зараз робить те, що він сам захоче, грає, як сам захоче. Чи це не є помилкою? Чи, може, я повинна його якось мотивувати робити, але він зовсім не хоче зараз? Йому важко. Його психіка перенавантажена. І навантажувати її ще краще не треба. От щаслива дитина краще, ніж розумна дитина. Довчитися завжди можна. А от компенсувати нестачу материнської любові і турботи потім важко зробити. Тож зараз попіклутися про те, аби він відчував себе добре, спокійно. Ну, а потім, коли ми переможемо, ви все вирівняєте. Я дуже вам дякую. Я написав текст для ЗСУ, просто не знаю, куди його відправити. Може, я вас десь прочитаю? Так. Будь ласка, боріться за наш Ізюм та інші міста. Не здавайтесь, я вас вірю. Навіть є в мене фото з танком. Я мрію про фото з нашими воїнами. Я буду чекати на вашу перемогу. Дякую. А ми дуже дякуємо вам. Він такий щасливий. Дуже, дуже вдячна вам. На все добре. На все добре. Я впевнений, що з такою підтримкою перемога вже близько. Віримо в неї та в ЗСУ. Підтримуємо одне одного, адже наша сила в єдності.